Цьогорічна весна напрочуд мінлива і повна сюрпризів. Наприклад, в травні на Закарпатті подекуди сакури й тюльпани розквітли водночас. Це яскраво видно на території санаторію «Квітка полунини», де є чимало зелених насаджень. Зараз тут справжній квітковий бум. Щороку висаджується близько 30 видів тюльпанів та інших квітів по території санаторію «Квітка полонини». Також нашою перевагою є те, що коли всі сакури цвітають в Ужгороді та Мукачеві, у нас вони лише починають цвісти. Тобто всі туристи, які не пофотографувалися в Мукачеві в Ужгороді, мають можливість приїхати в санаторій «Квітка полонини». На території оздоровчого комплексу є десятки красивих локацій, а погода сприяє і дозволяє милувати око природою – деревами, квітами, річкою, горами, дихати свіжим повітрям. Найулюбленішим наших відпочиваючих справою є гуляти по території. Напевно, нікого нічого так не радує, як гарна погода і чудові краєвиди, які навколо нас. Найпопулярнішим місцем для наших відпочиваючих є набережна санаторію, де вони можуть гуляти, читати, проводити час, спостерігати за річкою та за зеленими горами, які зараз просто неймовірні. По нашому санаторії розроблені різні теренкурні маршрути різної складності, але найпопулярнішим напрямком серед наших відпочиваючих є, звичайно ж, підйом на гору кохання. Ми так називаємо наш підйомник. Чудово пройтися, прогулятися, піднятися на гору з хорошою компанією, подивитися на неймовірні пейзажі і після цього відвідати пікнік на свіжому повітрі, як один з варіантів, як одна з процедур відновлення та реабілітації після різних захворювань. Самі ж відпочивальники кажуть, сюди неможливо не повернутися. Туристи, які відчули на собі одного разу всі переваги відпочинку і оздоровлення у санаторії, приїздять сюди щороку. З Маріуполя. Як давно вже тут відпочиваєте? Чи вперше, чи не вперше? 12 раз. Нічого собі? Да. Дуже подобається санаторій, ми сюди їздимо з удовольствием. В прошлом году тільки із-за пандемії пропустили год. Так, з 2009 года. Дуже подобається, дуже красивий санаторій, хорошо. Отношение людей великолепне. Потім воздух, потім здесь, смотрите, красота яка. Да. Ходи. Живі, тільки живі. Все подобається, і душ, і вода, і якби красота така. Ну, якби завжди затишно, смачно готують, без кухні. Так, ну, якби тобі не потрібно там стояти, готувати, прийшов, поїв, пішов. Ми вже відпочиваємо, мабуть, п'ятий раз. Я думаю, що комфорт. От. Сочетання, мабуть, природа, воздух, вода, віддих. Все в місті. Скажімо так, не тільки я, а багато людей повертаються. Це говорить про те, що санаторій працює відповідно свого значення. Люди їдуть там, де краще. Ну, природа, лікувальна база хороша, обслуговуючий персонал добрий, харчування хороше. Ну і мікроклімат, давайте прямо скажемо. А якщо підеш в гори, де вдихнеш повітря, де ще подивиш філософські звідтіля на те, що тебе оточує, ну, після цього становиться краще. Бажаю всім лікуватися в Сузір'ї.